Так, всім добрий ранок, з вами канал Profession Car Fishing. Мене звати Дені, ніхто не знає. Ну що ж, останній тиждень серпня вирішив з'їздити на рибалочку, тому що якби останній тиждень літа. Приїхав нам вже відому локацію, Spruce Run Reservoir, Нью-Джерсі. Я вже тут був, якщо ви дивились відео «Кемпінг і рибалка». Так от, це той самий резервуар. Зараз приїхали, будемо розкладатись. Перед цим був дощ, була така добра злива. Я думаю, що рибка отримала кисню там. Так що будемо рибачити, будемо шукати точки. Сьогодні зі мною рибалить Дімон. Він спеціаліст по сомікам. Дімо? Сомік-спеціаліст, привіт. Може даш якусь пораду, як зловити сома тут? Да, сама лучша порада – це печінка, тільки не своя. От такі от справи. Ось така локація. Дивіться. Після дощу те, що треба. А я зараз буду завозитися туди під той очеред. Будемо бачити, що там щось буде. Діма може буде тут. Ну і тут, бачите, от люди масаж собі роблять. Черваки, о, дивіться. Зараз будемо на соміка кидати. Коротше, що словом, пока. Зійшов, наверное. Наверное, зійшов. Друзі, будемо завершити нашу рибалку. Не дуже вона результативно вийшло, але в принципі зловили 3 сомів. Якби зранку до каси, зараз навіть не знаю, 12-та година. Ну, не дуже активна риба. Так що, так як я і думав. Зараз вам покажу, що ми зловили. Одного самого відпустили, а двох будемо брати, бачите? Такі от собі. Ми будемо завершити нашу риболовлю. Так я й думав. Так що Spruce Run Reservoir. Це водойма, якби, підходить для тих рибаків, які люблять сомів. Короба я так вже не зловив.
Це вже другий раз тут. Ну, я думаю, ще раз приїду на кемпінг. Можливо, ще в жовтні, мабуть, коли вода буде більш-менш прохладна. Поїдемо на кемпінг. Він розташований отам. І попробуємо зловити знову одного вже великого сома. Приїдемо сюди тільки на сому. Так що всім дякую, хто дивився. Ставимо лайк, підписуємося. Поширюємо друзям. Скоро буде нове відео. Так як ми на Labor Day їдемо на Upstate New York. Тобто Пепактон, мабуть, да, будемо там ловити рибу. Так що там будуть коропи і так далі. Діма теж зловив маленького соміка. Тішиться, але відпустив. Так що всім дякую за перегляд і пока.